Ми дійсно всі бачимо, що наразі ситуація в місті непроста, складна ситуація з електропостачанням. Багато, велика кількість відключень, що стосується побутових споживачів, так і інших об'єктів. Це з метою економії електроенергії. В місті обмежено роботу електротранспорту, щоб виселити додаткову електроенергію для побутових споживачів, щоб була можливість більше там надати енергії до домівок наших містян. Що стосується обмеження в нас, скажімо так, в середньому у нас випуск іде там в районі 30% від планового випуску електротранспорту. Це стосується у нас і рухомого складу трамваїв і тролейбусів. Так, звісно, завдяки тому, що у нас розгалужена мережа маршрутних транспортних засобів автобусів, в нас є можливість перекрити основні маршрути для того, щоб люди могли доїхати туди, куди це потрібно. Навіть якщо у нас повністю зупиняється якийсь маршрут, я маю на увазі електротранспорт, наприклад, там трамвайний маршрут, у нас в місті ці маршрути дублюються автобусами. Тобто у нас виходять автобуси по розкладу руху по встановленому і здійснюють підвоз пасажирів. Розуміючи, що ситуація з енергетиці складна, розуміючи, що ми бачимо, що ми вимушені обмежувати роботу міського електротранспорту, ми зараз, міська влада працює над тим, щоб забезпечити роботу також на маршрутах муніципальних автобусів великої місцевості. Для цього місто веде перемовини з міжнародними партнерами, з містами-побратимами, з благодійними організаціями. Тобто ведеться активна робота щодо пошуку донорів, які нам можуть цим допомогти. Бо ці автобуси досить багато коштують. І для того, щоб якраз перекрити цю потребу, яка в нас є, щоб коли у нас електротранспорт вимушено зупиняється, щоб ми могли випустити на маршрути автобуси, муніципальні автобуси великої міськості, щоб вони забезпечили перевезення пасажирів.